Травмованого у Лисичанську бійця спецбатальйону Сергія Шлапака транспортували до Тернополя. Відеоматеріал сектору комунікації Головного управління Національної поліції України в Тернопільській області. Травмованого бійця спецбатальйону поліції Тернопіль Сергія Шлапака доправили додому. Травму хребта поліцейський отримав під час огляду вантажного автомобіля на блокпосту у Лисичанську Луганської області. Під час несення служби на блокпості Лисичанськ-Горськ, під час виконання службових обов'язків я отримав травму. Був старшим зміни блокпоста, перевіряли машину МАН, виліз перевірити машину, що він перевозить. Відповідно, під час того, як злазив, послизнувся на дорозі і впав. Відчув сильний біль в спині. Після зміни доставили мене в лікарню міста Лисичанська. Я майже тиждень пролежав в Лисичанську, в лікарні. Переживала, звичайно, що переживала, але і так само його розуміла. Бо моя дитина така, що він повинен йти захищати свою Україну і все. Він все казав, а хто як не я? Хто як не я? Все так казав. Все випроводжала і все зустрічала. І молилася, і плакала, і все було. Про транспортування травмованого до Тернополя подбало керівництво Головного управління Національної поліції та спецбатальйону. Карета швидкої з бригадою медиків територіального медичного об'єднання МВС України у Тернопільській області відбула за місцем лікування Сергія Шлапака. Ми виїхали, ціла бригада на чолі зі мною в місто Лисичанськ для транспортування потерпілого. Дорога важкувата, хворий, травма не важка, прогноз надзвичайно благоприємний. Добре, що ми доїхали. В обласній лікарні та університетській лікарні проведено обстеження якісне, своєчасне. Ну і зараз хворого транспортуємо, він буде лікуватися по місцю проживання. Сьогодні Сергій відновлює здоров'я і сили у колі рідних та близьких. Мати поліцейського щиро вдячна всім, хто подбав про її сина, не залишив їхню родину у важкі моменти. Я вдячна всім, хто приклав до себе руки, що йому допомагає, що всі моли за нього. Я дуже рада, що моя дитина не щось гірше. Дуже дякую і лікарям, і начальникам, і всім, хто приклав руку, що моїй дитині вже інакше.